Штучне серце на продаж. Французькі розробники вперше у світі продали такий орган. Його вже пересадили пацієнтові з Італії. Досі такі протези використовували тільки у клінічних дослідженнях. Як довго можна прожити зі штучним серцем? І чому померли двоє учасників випробувань? Розповість наша спеціальна кореспондентка Світлана Чернецька. Воно пульсує, наче справжнє серце. Так само прокачує кров та забезпечує живлення і дихання тканин. Щоправда, утричі важче за живий орган, важить трохи більше, як кілограм. Цей протез – прорив у медицині. Як і серце, він постійно пристосовується до обставин. Приміром, регулює пульс під час бігу. Ми працюємо з мембранами, які рухаються, як прапор на вітрі. І завдяки цьому кров виштовхується дуже делікатно, без жодних жорстких контактів із будь-чим і без застоїв. Над цим високотехнологічним продуктом працювали майже 15 років. І його вже випробували на собі понад 20 пацієнтів із серцевою недостатністю. Зазвичай це люди, які перебувають при смерті і навряд чи дочекаються донорського серця. На нашому шляху нам довелося долати багато труднощів, бо ми ж почали розробляти продукт, який ніколи до цього ніхто не робив. Приміром, ми розробили дві гібридні мембрани завдяки збірці двох еліпсоїдних форм. Це надзвичайно складно. Багато наших проблем вирішила роботизація процесу. Щоправда, клінічні випробування цього серця доводилося на деякий час зупиняти. Двоє волонтерів померли після пересадки. В одному випадку підвели електронні компоненти протезу, в іншому пацієнт випадково зупинив роботу серця. Разом з імплантом хворим одягають пояс із літієвими акумуляторами для живлення серця. Пацієнт вирішив, що сам зможе поміняти батарейки в пристрої, але це була помилка. Персонал лікарні навчений поводженню зі штучним серцем, але лікарі не перебувають у палаті хворого постійно. Торік у грудні штучне серце дозволили для пересадок у Європі, та лише напередодні в Італії зробили першу операцію з його застосуванням. Штучне серце не стане абсолютною заміною людського. До віку з цим апаратом пацієнт жити не зможе. Наразі максимум – це 6 місяців. Але синтетичний орган дає такий необхідний час. Щодня у світі помирає троє людей в очікуванні донорського серця. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер».